На Черкащині СБУ затримала інформаторку, яка працювала на розвідку окупанта. Про це повідомляє управління СБУ в Черкаській області. Російські куратори поставили їй основне завдання – передавати інформацію, фото та відеоматеріали про розташування на території Черкаської області військовослужбовців та техніки ЗСУ. За даними слідства, жінка почала працювати на Російську Федерацію з початку вторгнення окупаційних військ в Україну. Її залучили до цієї діяльності через заборонені російські соцмережі. Там вона активно пропагувала за руський мір і підтримувала окупацію так званих ЛДНР. Також поширювала дописи із закликами до зміни меж суверенної України. Крім цього, агітувала не вірити українським фейкам та з нетерпінням чекала російські війська на Черкащині. Інформаторка передавала за допомогою месенджеру Viber на російські контактні номери фото об'єктів з описом щодо концентрації збройних сил, укріплень та фортифікації будівель. Всі ці дані могли б реалізувати здійснення ракетно-бомбових ударів в регіоні. Однак СБУ викрила передачу даних і затримала зрадницю. Під час проведення обшуку у домоволодінні зловмисниці вилучено вогнепальну зброю, набої різного калібру та вибухову речовину. Нині інформаторці повідомлено про підозру за частиною 2 статті 111 «Державна зрада» та частиною 2 статті 110 «Посягання на територіальну цілісність і недоторканність України Кримінального кодексу України». І вона відповідатиме за свої дії перед законом. Затримання зловмисниці здійснювали співробітники СБУ в Черкаській області спільно з Нацполіцією за процесуального керівництва Черкаської обласної прокуратури.